Мої вітання глядачам 9 каналу. Прогноз погоди, з вами Яна Кондратєва. Четвер, за передбаченнями синоптиків, буде для Дніпра хмарним, переважно без опадів. Температура прагнутиме до нуля. Протягом дня спостерігатимуться таке явище, як переохолоджений туман. Видимість до 1 кілометра, будьте пильні. Вночі стовпчики термометрів зафіксують мінус 3, в день мінус 2. Вітер ледь відчутний, південно-східний, до метра за секунду. Атмосферний тиск підвищений, вночі очікується мала геомагнітна буря. А гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області погодні ситуація ідентична. Хмарно та без опадів. Температурні показники у Марганці та Нікополі вночі становитимуть 1 градус морозу, в день потепліше до плюс 1. У Кривому Розі та Жовтих Водах температура повітря вночі становитиме 3 градуси нижче нуля. В день в обох містах очікується нульова температура. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді мінімально стовпчики термометра зафіксують мінус 3 за Цельсієм. В день піднімуться до мінус 1. Наразі це вся інформація на цю годину. Одягайтеся тепло, а ми зустрінемось, як завжди, на 9-му.